Доброго дня, дорогі друзі! Сьогодні, 2 серпня 2014 року, ми проводимо на базі прес-центру «За всю Одесу» прес-конференцію, яка присвячена ситуації, що склалася навколо нашої заявниці Міщенко Наталії Олексіївни. Ця жінка є достатньо відомим у місті архітектором і сьогодні змушена боротися із корумпованими комунальними структурами, які стягують незаконно, на наш погляд і на думку Наталки, відповідні оплати за ненадані комунальні послуги. Я хотіла зазначити, що ці ситуації по стягненню за договорами, яких не існує, і умови яких не виконуються, є дуже широко розповсюджена у місті Одесі. І в зв'язку з цим ми змушені по судах відстоювати і захищати свої права. Я конкретно зупинюся на даному випадку і зазначу коротенько про те, що у місті Одеса по вулиці Люсьдорфська дорога 23А Наталка має у своєму користуванні творчу майстерню, яку вона вже, починаючи ще з 80-х років, використовує задля того, щоб покращувати благоустрій нашого міста. Однак комунальні підприємства, яке сьогодні очолюється відповідним чиновником, це комунальне підприємство ЖСК «Черемушки», намагається за її рахунок, за рахунок її творчих досягнень і матеріального статку, перекрити ті боргові діри перед нашим місцевим бюджетом і нараховує її практично непідйомну оплату за отримане нею використання приміщення. Хочу зазначити також, що ця ситуація є дуже широко поширена, дуже широко розповсюджена у нас у місті. І в зв'язку з цим ми вимушені говорити про те, що будемо звертатися до нашого одеського міського голови, щоб ці всі речі припинялися, тому що судові провадження, які ініціюються за подачею житлово-комунальних підприємств, вони є наскільки, ну, скажімо так, незаконними і наскільки невмотивованими, що, звичайно, вони будуть збурювати людей на відповідні, можливо, навіть і радикальні дії. Я зараз передам слово Геннадію Кучеренку, він здійснює представництво інтересів Наталії, який більш детально розповість про її конкретний випадок. Уважаемые друзья, мы видим, как Наталья Мищенко вот своими действиями с 89 года по существу спасает тот жилой многоквартирный дом, где она проживает. Вот. Мало того, в этом доме на первом этаже находится детский сад. Вот. То есть это вот тот случай нашей действительности, когда инициатива человека, ну, является по сути наказуемой. Почему? Потому что коммунальные службы на нее взвалили непомерный тягар своего тарифного беспредела. Наталья, разбирательство у Натальи сейчас вошло уже в плоскость судебных тяжб, поэтому мы, общественное движение «За всю Одессу», безусловно, будем принимать в этом активное участие, будем спасать положение Натальи. Вот. В свою очередь, я, как специалист в области права, прекрасно вижу, что здесь есть недоработка, а вернее сказать, огромный пробел со стороны, ну, целой инспекции по защите прав потребителей, которая находится на улице Канатная, 83, которую возглавляет небезызвестная нам пани Варава. А в чем же суть этого? А суть проста. Дело в том, что Наталья Мищенко является потребителем, и в стороне стоять от защиты ее прав, защита прав потребителей, областная структура не имеет права. Вот. Там, ну, структура эта состоит из, пожалуй, 2-3 десятков специалистов, государственных служащих, которые, по сути, вот, бездействуют в этом отношении. Мы знаем, что в Европе делами защиты прав потребителей занимается общественность. У нас, пожалуй, единственная страна в мире, Украина, где защитой потребителей занимается государственная структура. Поэтому мы будем активнейшим образом настаивать, привлекать, приобщать в качестве третьих лиц вот этих защитников прав потребителей. Вот. Канатная 83, руководитель Варава. Ну, о деталях, что я могу сказать? Тут, по ходу
дело, мы будем вникать во всю эту ситуацию и, безусловно, расщеплять на составляющие всю ту проблему, которая создавалась годами, и будем активно участвовать и, безусловно, надеемся на победу, на активную помощь и положительный результат вот по делу Натальи Мищенко. Моя фамилия Мищенко, я архитектор, действующий архитектор, и я проживаю по адресу Люсдорфская дорога, 23А. Дом 57-го года рождения. И построили его пленные немцы, построили, этот дом был самый последний на, после того, как немцы выехали, и так как они его в срочном порядке делали, дом не имеет армопояса. И в 2000 году к нам зашла вода, и дом начал трещать. Было вызвано много комиссий, тогда у нас был зампредседателя Приморского исполкома, был Матковский. Определить причину попадания воды никто не мог, остановить его тоже не могли, дом треснул, и силами жильцов мы его сами спасали. Спасаем и по сей день. Значит, у нас есть техническое заключение Одесского строительного института, лицензированное, которое говорит о том, что дом ветхий, требует немедленного вмешательства конструктивного для его поддержания. В связи с тем, что много лет подряд хожу и добиваюсь это от имени всех жильцов, не только двора, а и дома. Значит, все время попадаю на отписки. Денег нет, ничего никто не делает, никто ничего делать не будет. Я понимаю, что спасение утопающих – это дело рук самих утопающих. Мы заплатили второй раз за техническое заключение, которое и за смету, и за технический проект, который говорит, что нужно сделать, чтобы спасти дом и оставить его на плаву. Значит, никто ничего не делает, мало того, не то, что его не признают ветхим. Цену на этот дом в связи с тем, что я сама вкладываю в него столько, сколько я могу вложить. Это покраска дома, перекрыла крышу, поскольку там у меня находится творческая мастерская. Его еще и цену на этот за квадратный метр СДПТ увеличили почти в два раза. И на сегодняшний день, отстаивая свои права, я отстаиваю не только свои права, я отстаиваю права всего нашего двора. Вот эта папка, которую вы видите, с 2009 года мы ежемесячно пишем о том, что у нас ничего не делается. Все только усугубляется наше состояние нашего двора и дома. Перекопали, бросили. Люди ходят в кулечках из подъездов. Если я сегодня, человек, который понимает, что происходит с нашим жилищным фондом, борюсь вот за эти права, то что говорить с обычными гражданами, которые не знают, как вообще свой дом, крышу парадную спасти. И я считаю, что мои права, вот несмотря на то, что я вкладываю столько сил, энергии в этот дом, в то жилое пространство, в котором я нахожусь, мало того, что оно не поощряется, оно еще и усугубляется. И еще требует с меня оплату того, чего никто никогда не оказывал. Когда я обращалась к начальнику ЖКХ, я ему объясняю, что я мать двух детей. И я сама их поднимаю. И я никогда не хожу с протянутой рукой. И за свою работу я получаю по конечному результату. Почему я обязана вам платить за неоказанные услуги? Вы похожи на тех нищих, которые стоят у дороги и вымаливают эти деньги. Я говорю, честно зарабатываю, я хочу, я готова платить, если вы будете содержать мой дом в порядке. Никто ничего не делает. И сегодня первый суд первой инстанции признал за мной права и снял часть, не часть, а ту задолженность, предъявив, обязав ЖЭК составить со мной договор. Значит, с 2009 года. Вот по 2012 год ведется переписка. Тут и Гурвиц, и Костусев участвовали, кому только я не писала. Наконец-то я получила договор, причем не на согласование, а на подписание, в котором были грубо, просто грубо нарушены все, что можно нарушено. Ни Алексеевна Александровна, жилая площадь указана неправильно, тариф указан неправильно. Все, вот все вот эти пункты, все пункты, совершенно все, тупо сняты и сделаны для того, чтобы снять побольше денег.
уже даже когда состоялся суд, после этого я предъявила в очередной раз документы на квартиру, на гараж. С меня были сняты 3000 гривен. То есть предъявили на 15 тысяч, на 16 тысяч гривен, уже 3 сняли. Почему я сегодня, это презумпция невиновности, я должна ходить и доказывать, что вот эта крыша, с которой, за уборку, которая с меня снимает, я там нахожусь, кто мне ее убирает? Дымоходы, которые мы никогда не видели. Придомовую территорию, асфальтное покрытие, у нас его нету. Его никто не убирает. Вот в актах, в ежедневных, ежемесячных актах мы пишем о том, что нам никто ничего не оказывает. Почему мы должны это платить? Я считаю, что мои права в данном случае как потребителя очень грубо нарушаются. И сегодня, выступая перед этой аудиторией, я призываю всех посмотреть внимательно и не быть посторонним и тупо платить за эти за эту квартплату. Посмотрите внимательно, давайте мы соберемся, давайте мы заставим эти ЖКХ работать. Ведь мы же честно платим за квартиру. Почему мы не можем честно пользоваться этими потребительскими услугами? Я хочу, чтобы мой случай послужил примером для всех остальных, чтобы все остальные посмотрели на свои дома, на свою жизнь в этих ЖКХ. И пусть все обратят внимание на то, что должно быть и что нам предоставляется. И этот мой живой пример послужит примером для того, чтобы люди отстаивали свои права. Я хотіла звернути вашу увагу на три ключові речі. По-перше, людина, яка сьогодні до нас прийшла, це жінка, яка дійсно є представником нашої інтелектуальної еліти міста Одеси. Це жінка, яка здатна консолідувати наш житловий фонд. І ця жінка вимушена сьогодні захищатися в судах від комунальних структур, які повинні заохочувати таких людей для співпраці. Натомість вони бачать у них своїх опонентів по судових провадженнях. Це докорінно неправильно. Це перше. Друге. Наш одеський міський голова Геннадій Труханов регулярно говорить про те, у всіх засобах масової інформації, у всіх абсолютно інтернет-виданнях, про те, що у нас відбувається реформування житлово-комунального господарства. Скажіть, будь ласка, що це за реформування житлово-комунального господарства, коли із явних добросовісних користувачів житлового фонду роблять відповідачами в цивільних провадженнях? І якщо поглянути на той позов, який подав директор цього комунального підприємства ЖСК Черемушки, аж плаче заява про вимагання грошей. Абсолютно нічим не обґрунтовані розрахунки, без договірних підстав. І що саме страшніше, що суди на цю легалізацію незаконних поборів йдуть. У нас вже з'явилися в місті Одеса судді, які починають обслуговувати комунальні підприємства. Такого явища в нас ще не було. От, наприклад, суддя Малиновського районного суду міста Одеси Коблова виносить рішення про стягнення за наслідками наказового провадження без договору. Тобто абсолютно жодною мотивацією не підтверджена сама позовна заява. Більше того, Наталію додано кипа документів, які спростовують факт взагалі надання послуг. От копія всіх документів. Суддя виносить рішення. Це завідомо неправосудне рішення за домовленості з комунальним підприємством щодо стягнення. Тобто діє механізм, на сьогодні ми повинні констатувати, втягнення в боргову кабалу користувачів житловим і нежитловим фондом. Я також підкреслю, що ніхто, наприклад, розпорядження президента від 9 травня 1994 року про деякі заходи щодо розвитку національної культури, за яким категорія осіб, до яких належить Наталія, це інтелектуальна інтелігенція творча, вони взагалі повинні отримувати в свої користування під творчі майстерні певні об'єкти житлового комунального господарства. І ці об'єкти їм повинні надаватися. Тут людина взяла сама
відреконструювала, привела в Божий вигляд, і навпаки, їй ще потрібно за це, значить, з неї стягати плату. В той час, коли це заборонено прямо указом президента. Тобто це повинно бути надаватися їй безкоштовно. То запитання, на підставі чого ухвалено це рішення? Чому ці всі факти, ці всі обставини не були враховані? Я переконана, що ми вже повинні задавати ці питання і в судах, і в органах місцевого самоврядування. І остання теза, яку б я хотіла підкреслити. Не мусить Наталія Міщенко звертатися до керівництва міста через прес-центри. Це повинен бути живий діалог, живим виїздом на місце, до якого ми обов'язково долучимося, і живе вирішення питання на місці. Це повинен мер міста бачити, його заступник, чи надаються ці послуги, чи не надаються, чи правильно він надає директиви тому самому керівнику тієї структури щодо здійснення цих поборів за цією адресою. Я переконана, що це все потрібно припиняти. І на завершення я б хотіла звернутися до всіх бажаючих. Ми, як громадський рух, вимушені внаслідок звернення Наталки Міщенко піднімати питання по житлово-комунальному господарству. І я прошу відслідковувати інформацію в засобах масової інформації, в тому числі і в інтернет-ресурсах, щодо візиту до Одеського міського голови Геннадія Труханова саме з цих питань. Ми до нього підемо на прийом, Наталі, я вам пропоную. Ми зберемо ініціативну групу, зберемося з Майданом і запитаємо, чому відбуваються всі ці процеси в той період, коли країна в війні, і до яких пір будуть здійснюватися ці незаконні побори через судові інституції. Я дякую, що ви сьогодні були з нами.